Кінолог прикордонник Ілля Іванов вже одужав після важкого поранення і тренує свою собаку. Айза виконує всі команди. На цьому відео перша зустріч собаки із кінологом після його повернення з війни. Почула мій голос і все. До мене підбігла, чуть на плечі не запригувала, не відходила від мене. Хвилин 5 пригала на мені. Поки Ілля служив на передовій, Айзу доглядала його дівчина Оксана. Собака від туги відмовлялася їсти. Я коли поїхав, вона дуже похуділа, схудла. Бо, ну, і таке не раз було, що ми вже розлучались, що собака перестає їсти, коли мене немає. До зведеного прикордонного загону, який служить у зоні бойових дій, Ілля подався добровільно у перші дні повномасштабної війни. Спершу охороняв на півночі українсько-білоруський кордон, служив на Чернігівщині. Найзапекліші бої, каже, пережив у Бахмуті. Саме там і дістав поранення. Впав, застанав, відчув спочатку, що просто пече в руці. Витягнув турнікет, закричав, говорю, хтось належить турнікет, хлопці швидко зорієнтувались. І теж біля мене було теж поранені хлопці, все в диму. Ілля з побратимами тоді перебував у будівлі. Ворог почав по ній гатити з гранатомета. І другий приход, я вже бачу, як просто снаряд врізається в стінку, і ті іскри. Я падаю на коліна і відчуваю, що з обличчя вже тече кров. Ну, все, думаю, тут все. Бо то не прийшов тот. Кінець. Але побратими допомогли евакуюватися. Це була не перша ситуація на межі життя і смерті. Ілля пригадує, як його підрозділ потрапив в оточення. Прикриваєш тих, хто відходить, і вже все. Бачиш ворога зліва, справа, і думаєш, ну все. І таких дві ситуації було. Ворога ніхто ніколи не боїться, його не страшно. І та мерзость, яка взагалі не страшна. Просто, ну, не хотіло, щоб знущались. І до цього багато хто зі мною були хлопці. Ми з собою спілкувалися, що ніхто не здавається в полон, або до останнього б'ємося, або просто підриваємо себе. У кожного бійця була граната на випадок невідворотної загрози полону. Тримав за руку в гранатах, звичайно, ще не видергував, але це були димки. Я сам себе запитував, чи зможеш ти це зробити? Ну, до останнього патрона б я точно відстрілювався. Але в останню мить або приходила підмога, або вдавалося самим вирватися з оточення. Ілля каже, морально підтримували три речі. Віра в Бога дуже допомагала. Віра в побратимів, що вони поруч, надійні хлопці. І віра, що побачиш свою кохану жінку. Тебе стріляють, ти залягаєш отак от обличчям, прям вкапуєшся чудні зубами. І було отак в думках, я молився Богу, поверни мене живим до неї, я хочу її обійняти, я хочу її ще побачити. Блін, Боже, витягнеш мене звідси живим, я збудую надійну міцну крепку сім'ю та народи гарних літачок. Кохана Оксана живе на Волині. Про ці стосунки Ілля воліє не говорити. А от про побратимів та гумор – залюбки. Завжди все було, старались на юморі. Навіть під час бою – на юморі. З таким задором, коли входиш в кураж. Ілля впевнений, Україна переможе завдяки хоробрості та стійкості людей. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».